сказав, що так має бути. Німецька техніка на варті чистоти у Львові. Я-я, das ist fantastisch. Тобто читав ту інструкцію до того порохотяга. Начальник говорить, що яка логіка, що от мене пристали, він мусить чистити вулицю. Я кажу, на що ви бензин тратите? Він каже, пані, вам ще нема чим зайнятися, ідіть гуляйте. Коротше, я в шоці. Прикольно. Я перепрошую, прошу пана, ви запаркувались на велодоріжці та перекрили перехід. Доставочка, як завжди, на 5 хвилин і не більше години. А де ж вона мала ще стати? Паркінг не пропонувати. Ще одна автомобілістка заблукала в пішохідній зоні. Ну, а в цьому випадку щільність паркування на тротуарі досягла своєї межі. Ходіть 10-ю дорогою. Тут без жартів. Певно, цьому водію таки варто доступно пояснити різницю у паркомісці і міському газоні. Якщо коротко, на останньому пасеться худоба по селах. Люди ж паркують своє авто деінде. А це вже вулиця Шевченка, тамтешні мешканці освоюють вільний простір біля свого будинку. Паркінг на дитячому майданчику, та й найбуде. Скільки знаків не чіпляй, розмітку не малюй, а цього героя так просто зі шляху не зіб'єш. Туди йому треба. І все. Ну а це вже безпощадні вечірні атракції на Верхньому Шуварі. Чолов'яга вирішив розважитись, кидаючись з капота на капот. Він виліз. Та, він виліз на машину. Описи хівчанина в коматозі ідентифікували, вони й самі його розшукували за крадіжку та грабіж. Постіть, обговорюйте і голосуйте за своїх героїв парковки на нашій інтерактивній сторінці у Фейсбук «Рагулів». Ставайте також і нашими фоловерами в Інстаграм. Ви знімаєте, ми показуємо.